Апеляційний суд замінували. Постачальник газу в обласному центрі заробляв на школах. Бібліотекарі у Кропивницькому на роботу взяли кота. Про це не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Замінували будівлю апеляційного суду в Кропивницькому. Із таким повідомленням у поліцію зателефонував невідомий по обіді. 14 працівників служби судової охорони прибули для забезпечення евакуації співробітників суду. На півтори години рух транспорту від вулиці Велика Перспективна до вулиці Зінченка перекрили. На місці працювали поліцейські, слідчо-оперативна група, кінологи та вибухотехніки. Інформація про замінування не підтвердилась. В цей час в Кропивницькому апеляційному суді відбувалися судові засідання. Було повідомлено всіх учасників, всіх суддів, працівників апарату про термінову евакуацію. Людей було виведено з приміщення, викликано відповідні служби. Підпалили авто на набережні у Кропивницькому. Сталося це ввечері 8 жовтня на провулку Васильківському. Відео, як підпалювали авто вже за кілька хвилин після вчиненого, виклали в інтернеті користувачі соцмереж. З власних джерел журналістам CBN стало відомо, що підпалений «Мерседес» належить громадянину Канади. Ніхто з людей не постраждав. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна». На теперішній час поліцейські проводять заходи, спрямовані на встановлення особи, підозрюваної в скоєнні даного кримінального правопорушення. А от у Смоліному Маловисківського району минулої ночі горіли відразу 3 автомобілі, уже вантажні. Пожежа сталася на автостоянці по вулиці Геологів. З'ясувалось, на автостоянці горіли 3 вантажні автомобілі – Рено, Вольво і ДАВ. О 1:57 пожежу було локалізовано та о 2:10 ліквідовано. Силами рятувальників 34-ї державної пожежно-рятувальної частини – селища міського типу Смоліне, та 23-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Малависка. Загиблих і травмованих немає. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. Махінації з газом проводили школа і підприємство у Кропивницькому. Про це повідомила керівниця відділу прокуратури області Алла Мороз. За 2 роки сторони уклали 10 договорів, за якими незаконно завищували ціну на газ. Відтак, з бюджету міста постачальнику газу сплатили понад 1 мільйон гривень. Кошти доведеться повернути, якщо підприємство не подаватиме апеляцію. Дана ситуація – це є одним із прикладів комплексного підходу ювенальних прокурорів до захисту економічних інтересів держави у сфері охорони дитинства. Вона стосується незаконних угод, які суперечать вимогам статті 36 закону України про публічні закупівлі в частині укладення угод по закупівлі газу для навчальних закладів. У даній ситуації це був один навчальний заклад обласного центру. Нагадаю, на початку вересня в суді розглянули подібну справу. Тоді прокуратура області довела, що 2 роки тому газ для освітніх закладів Кропивницького купували з порушеннями. Відтак, підприємство постачальнику незаконно сплатили майже 2,5 мільйони гривень. Допомогу для військових на фронті передали волонтери громадського простору «Коробхаб» у Кропивницькому. Що зібрали містяни та чого найбільше не вистачає хлопцям на війні, знає Марія Тарасенко. 50 пар бавовняних шкарпеток принесла для військових кропивничанка Любов. Зв'язала їх протягом літа. Це в нас приходить жіночка вже 6-й рік і розпускає, бере шерстяні речі, розпускає і в'яже. Окрім цього, жінка передала 2 коробки. У кожній смаколики, книжки, авторські вірші та лист, у якому розповідає, що відбувається тут, поза фронтом. У нас тут був Покровський ярмарок в кінці місяця. В цьому році був 4 дні, продавали вироби народного мистецтва. Також містяни принесли консерви, ковбаси, одяг та ковдри. Відправляти посилки волонтери намагаються що 2-3 тижні. Хотілося б сказати, що ми це відправляємо чисто для емоційної підтримки, але, на жаль, це не так, тому що зараз, у 2020 році, ситуація погіршилась з забезпеченням наших військовослужбовців і кажуть навіть, що вона гірша, ніж у 2014 році в деяких моментах. Тому це зараз архіважливо підтримати наших хлопців. Найбільше бійці потребують уваги, запевняє волонтер, герой України Олександр Масалига. Доставляє хлопцям необхідні речі з 2016 року. Цього разу зібране відвезе у Красногорівку та Мар'янку. Найбільше хлопці на сьогоднішній день потребують уваги. Із Кропивницької, з Олександрії, з Кіровоградського району. Є там хлопці.
Але ми не ділимо наші, не наші, вони всі наші. Передачу із Кропивницького хлопці отримують у неділю зранку. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Кота взяли на роботу в одну з бібліотек Кропивницького. Серед основних обов'язків муркотуна – дарувати читачам гарний настрій. На робочому місці чотирилапого побувала Анна Гончаренко. Знайомимо вас із помічником бібліотекаря. Кіт Саньок до ваших послуг із вівторка по суботу у бібліотеці філії номер 8. Саньок, детективи чи художні романи? Кіт уперше з'явився на порозі читальні 2 роки тому. Відтоді приходить сюди щодня, каже Валентина Кізілова. Тут завжди раді чотирилапому, адже він – єдиний чоловік у колективі бібліотеки. Так як ми приходимо на 10 годин, то він завжди приходить майже в такий же час. Буває, що я відкриваю двері, і він уже біжить до нас. Ну і так, ми йому сподобалися, він нам. Саньок полюбив гуляти серед книжкових полиць, обожнює гратися з дітьми та дозволяє себе гладити відвідувачам. Відтак, колектив бібліотеки вирішив прийняти кота на роботу на посаду помічника бібліотекаря. В основному люди дуже позитивно на нього реагують, і ми вирішили, що йому дати ставку, він отримує гроші смаколиками, тобто він любить там Фелікс, ну таку їжу, будь-що він не їсть. Ну, таким чином ми з ним розраховуємося. Кіт став амбасадором бібліотеки, і з його появою кількість читачів зросла. Працює Саньок на фрілансі, тому залишає свій пост, коли йому заманеться. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. 10 жовтня очікується суха та малохмарна погода. Вітер східного напрямку з переходом у південний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 18 до 23 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 9-14 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо в день від 20 до 24 градусів вище нуля, вночі 11-12 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Вдала синоптична ситуація та вихідні сприяють мандрам. Та водії, будьте обачніші в нічний час. Окрім романтичності, згадування маленьких їжачків та вдалих фотографій у соцмережах, тумани погіршують видимість і можуть ускладнити ситуацію на дорогах. Вдалих вихідних! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».